В ефірі телеканалу «Сігма» прогноз погоди в студії Анжела Стратийчук. Я вітаю усіх наших телеглядачів. І зараз я розповім вам про погоду. У неділю 1 березня на всій території України буде панувати малохмарна погода, опадів не передбачається. Середня температура повітря в день від 6 до 8 градусів з позначкою плюс. Нічні показники від 0 до 2 градусів морозу. А зараз про погоду детальніше. У Києві 1 березня протягом дня буде спостерігатися мінлива хмарність. Температура повітря в день від 2 до 8 градусів тепла, вночі плюс 4. В Донецьку 1 березня синоптики обіцяють ясну погоду. Температура повітря в день від 3 до 8 градусів тепла, вночі мінус 1. В Новоазовську неділю буде мало хмарно. Температура повітря в день від 2 до 8 градусів тепла, вночі мінус 1. У Бердянську 1 березня небо буде ясним. Температура повітря в день від 2 до 5 градусів тепла, вночі плюс 4. В Мангуші у неділю буде панувати ясна погода. Температура повітря в день від 2 до 7 градусів тепла, вночі плюс 1. В селищі Нікольське 1 березня буде спостерігатися малохмарне небо. Температура повітря в день від 2 до 8 градусів тепла, вночі 0 градусів. І про погоду в Маріуполі. У неділю 1 березня у нашому місті буде сяяти сонце. Температура повітря в день від 2 до 7 градусів тепла, вночі плюс 1. Атмосферний тиск 764 міліметри, вітер південний 2 метри на секунду. Такий прогноз погоди на неділю 1 березня. Я бажаю вам теплої погоди в домі і до зустрічі!